Сьогодні вночі в небі над Павлоградським районом наші оборонці збили ворожий безпілотник. Про це повідомляють обласні військові адміністрації. Також цієї ночі ворог знову обстрілював Нікопольський район. На щастя, обійшлося без жертв. Двічі агресор атакував Нікопольщину з важкої артилерії, випустивши по 3 снаряди по Мирівській та Марганецькій громадах. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. У неділю в Марганецькій громаді під час артилерійського обстрілу загинув 77-річний чоловік. Про це повідомляють обласні військові адміністрації. Як стало відомо, місцевий мешканець їхав на велосипеді, коли почався обстріл. Чоловік сховатися не встиг. Ще двоє поранених у Мирівській громаді. Вони зараз у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середній. Загалом за 5 листопада по Нікопольському району ворог випустив більше 2 десятків снарядів. Також зазнали пошкоджень інфраструктурний об'єкт та сільськогосподарське підприємство.